17 вкрадених картин італійської колекції повернулися додому до музею італійської Верони. Як заявив президент України Петро Порошенко, вдалося не лише знайти викрадені картини, а й перекрити канали контрабанди. Картини зникли торік у листопаді. Після чого українські прикордонники виявили їх в Одеській області. Глава української держави назвав цей інцидент трагедією і висловив подяку уряду Італії за можливість їх демонстрації в Україні.